Всім привіт! Сьогодні ми будемо писати з Богдашою лист дідусю Морозу. Ось такий у нас є лист, котрий ми відправимо на Північний полюс. Ну що, поїхали? Заповнювати? Богдашка, давай подивимось. Так, сам лист, ось така розмальовка. І отакий олень. Зараз ми все заповнимо і вам покажемо. Дорогий Дід Мороз, мене звати Богдан. Мені 1,5 рочків. Весь рік я був слухняною дитиною. Я навчився. Отак от будеш розмальовувати? Давай напишемо, що я навчився розмальовувати, да? Я навчився в цьому році ходити. Я навчився в цьому році самостійно їсти. Я скоро навчусь складати кубики. Да, Богдашка? Да, Богдашка вже вчиться, але скоро навчиться точно сам. Богдашка, а ну розкажи мені, що ти хочеш отримати на Новий рік у подарунок? А ну, давай. Що ми будемо замовляти дідусю Морозу? Давай замовимо, щоб в нас було багато підписників, багато переглядів, да? То багато цікавих книжок. Ух ти! А що ти полюбляєш? Тут написано, я більш за все полюбляю. Що ти більш за все полюбляєш? Богдашка більш за все полюбляє розглядати книжки з віконцями. А ще Богдашка любить, коли тато його катає так от на нозі. Да, він просто в захваті від цього. А ми з тобою будемо далі розмальовувати для дідуся Мороза картинки. Ми з Богдашкою розмалювали 2 розмальовки. Ось так вийшло. Ну що, ми з Богдашкою вже заповнили лист дідусю Морозу, розмалювали картинки. Тут вийшов чудовий олень. Ми готові спаковувати листа і відправляти його на Північний полюс. Давай складемо листа. Отак. Запаковуємо. На самому конверті ми вже написали, куди відправляти подарунки. Куди ти будеш його відправляти? На Північний полюс, так? Давай. Лист полетів до дідуся Мороза. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. У нас дуже багато цікавих дитячих відео. Богдашка дуже полюбляє новорічні свята. Не забувайте ставити нам лайк, натискати на дзвіночок. А ми вам кажемо, бувайте! Всім гарного настрою і чудових свят!